сьогодні у програмі «Факт». Сніг та негода. Як комунальники готували стадіон до матчу? Судове засідання у справі побиття неповнолітньої. Чи зрушили з мертвої точки? На Красній площі облаштовують ковзанку. Коли будемо кататися? Аварія з 11 автівками сталася під Черніговом. На матчі року Десна «Динамо» очікується аншлаг. З моменту старту продажу квитків на чвертьфінал Кубку України всім бажаючим доводилося вистоювати черги в касах. Наразі вже продано 9,5 тисяч квитків, а у вільному доступі, станом на ранок 29 листопада, близько 300. Комунальники з самого ранку займалися підготовкою стадіону до гри, аби забезпечити гідне проведення матчу. Кажуть, зі снігом впораються. Вже прибрали великі такі валки снігу, вже вивезли, прибрали їх. Але проблема в прибиранні в чому? В тому, що ми не можемо використовувати техніку для прибирання, тут в ручному режимі повинна прибирати. Тому що дорожки, які тут зроблені на сьогоднішній день, якщо тракторі будуть тут буксувати, розворачуватися або робити погрузчиком, то ми пошкодимо дорожки, а це дуже великі кошти. Сніжило в день матчу до самого вечора, а тому працівникам комунальних підприємств до початку довгоочікуваного поєдинку роботи вистачало. Будуймо Європу в Україні. В облдержадміністрації презентували проекти та обговорили можливості співпраці з ЄС, Чернігова та області. За 9 місяців поточного року експорт товарів з регіону на європейські ринки збільшився більш як у 1,5 рази і склав майже 137 мільйонів доларів США. Наші підприємства поставляли на ринки ЄС зернові, взуття, насіння, плоди олійних рослин, деревину, вироби з неї, текстильний одяг, обладнання, папір та інше. Країни, до яких найбільші обсяги експорту – це Нідерланди, Румунія, Італія, Польща і Іспанія. Останнім часом міжнародна діяльність Чернігова значно активізувалася. Більше 40 закордонних делегацій відвідало місто упродовж року. Чернігівці також побували з офіційними та робочими візитами в інших державах. Це дуже важливий вектор нашої міжнародної і в тому числі європейської співпраці. Чернігів зараз має 8 міст-партнерів. Одним з найбільших і плідних прикладів міжнародної співпраці є робота з європейськими містами партнерами, такі як Мемінген, Федеративна Республіка Німеччина, Огре, Республіка Латвія, Тернобрзьог, Республіка Польща. Окрім торгівельного співробітництва, компанії області беруть участь у різних європейських грантах. А це фінансова підтримка та здобуття досвіду. Так, кілька років поспіль освітяни міста їздять на стажування до німецького міста-партнера Мемінгена, що дозволяє їм більш ефективно працювати, а особливо підвищувати конкурентну спроможність молодих фахівців. Сьоме судове засідання у справі побиття неповнолітньої Поліни Малоштан у Деснянському районному суді знову не розпочалося. Його перенесли через те, що одна з обвинувачуваних просто в залі суду розірвала договір зі своїм адвокатом та попросила безкоштовного захисника. Аби його знайти, потрібен час, а тому суддя призначив чергове засідання на наступний рік. Суддя дав можливість всім використати в повній мірі свої права щодо захисту, щодо відкладень там і іншого. Я думаю, що вже наступні такі дії будуть вони розцінюватись як зловживання можливістю захисту. І вважаю, тоді вже суд мати буде право застосовувати судове реагування на ці порушення. Наразі, каже Сергій Нестеренко, крім цькування потерпілої, нічого іншого не відбувається. Дівчина змінила телефонні номери, але є інші варіанти. Тиск відбувається на родину Поліни, тиск відбувається безпосередньо на саму Поліну, навіть і безпосередньо в судовому приміщенні перед початками судових розглядів. Ну, ми будемо намагатися просити прокуратуру прокурорське реагування на цей тиск. Родина Малоштан наразі зізнається, втомилася від цих постійних судів. Поліні треба навчатися, а вона практично весь час повинна думати про інше. Сказали, що собі розібралась точно, а потім вже в школу йшла. Ну, я на самому початку учебного року вже заробляла
сказала оценок, у меня уже оценки есть, и все, не понимаю. Просто то, что я пропустила 5 месяцев учебы, еще когда я лежала в больнице. Вот это я уже догнала, и все, уже нормально. Мама потерпілої налаштована рішуче, каже, добитися покарання винних. Як виявилось, справа досить нелегка, але відступати ніхто не збирається. Ну, раз ми почали, то що, доведемо до кінця. Да. Чего бы то ни стоило. Идем до конца. Потому что не эти девочки, которые сбивали, так есть другие, которые сбивают. И люди видят каждый день, я прямо на телевизоре, как избивают девчата, бьются. Справа Поліни Малоштан в суді в чергове має розглядатися вже 24 січня 2018 року. Масштабна дорожньо-транспортна пригода. На трасі Київ-Чернігів зіштовхнулися одразу 11 автівок. Сталася аварія у середу 29 листопада біля села Семиполки. Ймовірна причина ДТП – ожеледиця та льодяний дощ. Інформації про постраждалих наразі немає. Це вже не перший випадок дорожньої аварії, пов'язаної з погіршенням погодних умов. Так, 28 листопада на трасі Київ-Суми-Юнаківка з'їхали в кювет 4 автомобілі через слизьке дорожнє покриття. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області звертається до водіїв з проханням бути обережними. Зимові свята не за горами. Другий рік поспіль зусиллями комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку» на Красній площі міста облаштовують ковзанку. Наразі по периметру виклали бетонні блоки та вирівнюють майданчик за допомогою піску, який у подальшому служитиме подушкою для спеціального обладнання. Ковзанка працюватиме на тому ж місці, однак її встановлять таким чином, аби транспорт міг рухатися між площею і театром. Ми хочемо змінити трохи звукове супроводження цього катка, у нас будет более интересная музыкальная подготовка. Я думаю, выставим новое звуковое оборудование. А также мы хотим сделать новое освещение, которое будет более интересное, более яркое, более такое светомузыкальное. Планируем сделать светомузыкальное оснащение этого катка. Володимир Хольченков каже, що наразі ковзанів вистачає. Адже на початку минулого сезону докупили найбільш ходові жіночі та чоловічі розміри. З дитячими проблем не виникало. Зараз в наявності є більше 250 пар ковзанів. На сьогоднішній день у нас, в принципі, всі коньки відремонтовані, які були у нас і використовувалися в тому році. І, в принципі, ми готові зустрічати жителів нашого міста, і у нас коньків вистачає. А також приглашаємо людей зі своїми коньками. Також цього року планують запросити інструктора, який буде у спеціально відведені години навчати дорослих та дітей їздити на ковзанах. Ціни, якщо й зростуть, то не суттєво, каже Володимир Хольченков. До того ж, для відвідувачів заздалегідь продумують різні акції. Офіційне відкриття міської ковзанки планується 19 грудня до Дня Святого Миколая. Дивіться далі у програмі. Хто очолив Чернігівський об'єднаний військовий комісаріат? Військову справу вивчатимуть по-новому. Які методики запроваджуватимуть? Знову шахраї. Що зловмисники поцупили у чернігівців? Нового військового комісара Чернігівського об'єднаного військового комісаріату представив міський голова Владислава Трошенко на ранковій нараді у понеділок. Ним став підполковник Віктор Павлюк. До цього він обіймав посаду військового комісара Менського районного військового комісаріату. На новій посаді Віктор Павлюк змінив Сергія Москальця. Сергій Москалець був призначений на вищестоящу посаду в штаб оперативного командування «Північ», як офіцер, який гідний просування по службі. Мер міста зауважив, що головне завдання, поставлене перед новим комісаром, це робота з призовниками. Чернігівщина у жалобі. У вівторок 28 листопада під Авдіївкою від кулі снайпера російсько-терористичних бандформувань загинув боєць з Прилуччини Віктор Маслов. Чоловік служив за контрактом у 25-й десантно-штурмовій бригаді. Життя героя обірвалося у віці 49 років.
Чернігівців ошукали у власних квартирах. Днями відразу три звернення від громадян надійшло до міського відділу поліції. В перших двох пенсіонерки повідомляли про візит жінок років 30-35, які представлялися соцпрацівниками. Під приводом перевірки умов проживання бабусь сміливо ходили кімнатами. Одна з них зайшла до кімнати, почала дивитися батареї, перевіряти, чи вони теплі, у вікна дивилася. І поки господиня відволіклася розмовами, інша з відвідувачів викрала із шафи, з гаманця 19 тисяч гривень. І коли жінки пішли, потерпіла виявила зникнення цих грошей, звернулася по допомогу до поліції. В іншої ж бабусі винесли золоті прикраси, а чоловіка 78-го року народження розвели на 1000 гривень особи, які представлялися взагалі працівниками Чернігівгазу. Мовляв, прийшли перевіряти лічильник. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 185-ї крадіжка. Санкція статті передбачає покарання до 3 років позбавлення волі. У грудні академічний камерний хор імені Бортнянського презентує кілька нових програм. На прес-конференції з концертною афішою місяця познайомив художній керівник хору Іван Богданов. 1 грудня у колі шанувальників вокального мистецтва Іван Богданов відзначатиме 10-річчя диригентської діяльності. До цієї події хор підготував вечір всеукраїнських прем'єр, де вперше звучатиме музика композиторів Лупченка, Карпової, Павля Вангуліка, Тейта та інших. Я думаю, що цей концерт стане таким традиційним, і чернігівці зможуть хоча б раз на рік, але відчути себе попереду всієї музичної України і вперше ми прикоснутися до творів сучасних, відомих та невідомих талановитих композиторів. 3 грудня у художньому музеї виступить молодіжний естрадний хор «Індіго». Це ще один колектив Івана Богданова, в якому співають учні педліцею для обдарованої сільської молоді. Започаткований цього року у художньому музеї мистецький проєкт «Вечір бароко» 6 грудня познайомить слухачів з новою програмою. Солісти камерного хору виконуватимуть твори Вівальді, Баха, Генделя, Джордані. Наша чудова Галаганівська зала, де представлений живопис 19-го, частково 18-го, 19-го століть, вона просто надихає на те, щоб там звучала висока музика, наша акустика чудова. Ще один концерт камерного хору, що відбудеться 24 грудня у Галаганівській залі музею, є традиційний і має назву «Різдво у європейському стилі». Камерний хор філармонійного центру перебуває у пошуку нових форм популяризації хорової музики. Життя присвячене людям. Саме під такою назвою з'явилася на світ книга про відомого і єдиного в області лікаря-сексопатолога Володимира Брезме. Презентація роботи відбулася у неділю у музеї імені Коцюбинського. Її автор Віталій Топчій познайомився з Володимиром Миколайовичем давно. І з тих пір товаришують. Каже, і раніше писав про нього, але то були лише статті. Ідея була така, щоб там совместить и его лекции, вот видеолекции там были, пришлось их перевести в книгу, отзывы совместить. Там 5 отзывов хороших, и мне особенно там вот один отзыв очень близок, дорог моему сердцу, это Седин Петр Михайлович. К сожалению, он уже ушел из жизни. Автор у своїй книзі пише про життєвий шлях Володимира Брезме, становлення його як лікаря-спеціаліста, про родину. Потрапили до новодруку і грамоти та дипломи, а також фото з родинного архіву. А ще приклади із багаторічного досвіду роботи з пацієнтами. Пара прийшла по прийомі судді, який не подали на розвод. Суддя, жінка розібралась і розвод відказала. А направила дітей к врачу. Вони ко мені прийшли, я з ними бесідував на тему половых отношений. Он сидел красный, вот она плакала, а мы этого не знали, а нам этого никто не рассказывал. И ушли. 100% у них все сохранилось, потому что, коли они пришли к врачу, значит, у них любовь осталась. Віталій Топчій запевняє, що ця книга буде цікавою як людям старшого віку, так і молоді. Ця книга, в першу чергу, потрібна молодому поколінню, молодежі. Не потрібно це в інтернеті, там десь лазити, читати. От є книга, вона, там є всі совети. От я вважаю, що вона має знаходитися в кожній сім'ї. Дитина підростає, підростковий возраст –
От родителі ми дали ту книгу, і читай, пожалуйста, читай, і ти все поймеш. Це книга, яку прочитаю, ну я вже вік прожив, вже я своє життя прожив, значить, але мені цікаво було, її прочитав як художню зразу. Як тільки дали, я прочитав цю художню книгу. Дуже хороша книга. У книзі «Життя, присвячене людям» можна знайти багато відповідей на потаємні та інтимні запитання, а також безліч цікавих історій з життя реальних людей. Вона рекомендована людям, які небайдужі до свого сексуального здоров'я та бажають мати міцну родину. Добрі новини з Пологового. За останню добу у Чернігові на світ з'явилося 13 малят – 4 хлопчики і 9 дівчаток, з них 7 – з міста. Вперше своїх малюків народили 9 жінок. 3 породілі стали мамами вдруге і 1 – втретє. 29 листопада у Чернігові. На стадіоні імені Гагаріна пройшов матч Чернігівської «Десни» та київського «Динамо». Перед тим вболівальники обох команд пройшли ходою вулицями міста. 7-е судове засідання у справі побиття неповнолітньої Поліни Малоштан у Деснянському районному суді знову не розпочалося. Його перенесли через те, що одна з обвинувачуваних просто в залі суду розірвала договір зі своїм адвокатом та попросила безкоштовного захисника. Масштабне ДТП сталося на трасі Київ-Чернігів біля села Семиполки. Зіштовхнулися одразу 11 автівок. Ймовірна причина аварії – ожеледиця та льодяний дощ. Інформації про постраждалих наразі немає. На Красній площі почали облаштовувати ковзанку. Офіційне відкриття заплановане на 19 грудня. Цього року на відвідувачів чекає ряд сюрпризів. Более интересная музыкальная подготовка, я думаю, выставим новое звуковое оборудование, а также мы хотим сделать новое освещение. Щороку на базі Центральної бібліотеки імені Коцюбинського проводиться обласний літературний конкурс «Книга року». Цього разу свою роботу графіка Чернігова представив Анатолій Адрух.